Житомирські ласощі – кращі на ринку кондитерської продукції по динаміці росту обсягів продажів. Приріст виробництва продукції цьогоріч склав 22%. Проте рейтинги не головне, вважають на підприємстві. Ми не ганяємося за рейтингами, це як тінь від події. Рейтинг наш підвищився, це в покупців. Створилося враження, що продукція якісна, продукція відповідає їхнім смакам, відповідає вимогам сьогоднішнього часу. І, звичайно, по цінам доступна для широкого кола. До Житомира запросили дистриб'юторів та експортерів житомирських ласощів, аби підвести підсумки минулого року та обговорити плани на майбутнє. На зустрічі були партнери, котрі з підприємством з перших днів створення дистриб'юторської мережі. Кажуть, що динамічний розвиток житомирських ласощів в останній час помітний. Нам важливо бути поруч з житомирським ласощем, тому що це дійсно місцевий виробник, який дає роботу 1500 людей, наскільки я знаю, це сплата податків в місцевий бюджет. Ми не могли не співпрацювати з ними ці роки, це наш пріоритетний виробник. На зустріч приїхали експортери з майже 20 країн. Житомирські ласощі доставляють цукерки в коробках, шоколадні батончики, глазуровані й неглазуровані цукерки, печиво, вафлі та діабетичну продукцію до 37 країн. Цьогоріч планують розширити список зарубіжних партнерів ще на 5 країн. Найбільше житомирських ласощів минулого року купили Ірак, Азербайджан та Білорусь. Дистриб'ютор з Йорданії каже, що з житомирськими ласощами працюють 6 років. Ми вже працюємо з Житомиром майже 6 років зараз. Продукція пользується великим спросом, особливо от вафлі і печені. Восточні європейські люди, в общем, іноді от відрізняються по вкусу. От. Ми от намагаємося зараз покупати і рис, і от конфета коровка, і гулівер, всі остальні види, в общем. Минулого року продукцію житомирського підприємства презентували на виставках в Об'єднаних Арабських Еміратах та Німеччині. На одній з найбільших виставок харчової промисловості, постачальників та споживачів у Кьольні продукція житомирських ласощів привернула увагу потенційних партнерів.